Ми звикли, що електрика просто є. Вмикаємо світло, запускаємо верстати і все працює. Але що відбувається, коли щось іде не так? Це ж не просто незручність, правда? Це миттєві збитки, згоріле обладнання, зупинка виробництва, втрачені гроші. А тепер уявіть, що цей ризик можна не просто, скажімо, застрахувати, а перетворити на реальний стабільний дохід. Звучить цікаво? Давайте розбиратись, як це можливо. Отже, щомісяця приходить рахунок за електроенергію. Ми його оплачуємо і, здається, на цьому все. Але чи замислювались ви коли-небудь, що всередині цієї цифри ховаються, скажімо так, приховані платежі? Це вартість поганої електрики, яка наче тихий злодій потроху витягує гроші з бізнесу. І справа не тільки в переплатах. Набагато гірше те, що вона повільно вбиває найцінніше – наше обладнання. Щоб зрозуміти, в чому річ, подивіться на цей малюнок. Ліворуч – ідеальна, гладенька синусоїда. Це, так би мовити, електрика преміум-класу, за яку ми всі платимо. А праворуч – це те, що ми часто отримуємо насправді. Така собі побита дорогою версія, з усіма цими спотвореннями та стрибками. І ось ця різниця між очікуванням і реальністю – це і є те місце, де бізнес втрачає гроші. Кожен день. А хто ж винен у цьому безладі? По-перше, нерівномірне навантаження. Уявіть, що ви тягнете візок за 3 мотузки, але за одну тягнете сильніше. Візок буде їхати криво. Те саме з фазами. Далі йдуть реактивні навантаження. І так звані вищі гармоніки – це, по суті, енергетичний шум від сучасного обладнання. Все це разом створює справжній хаос у мережі. І наслідки. Дуже прості і дуже дорогі. Техніка гріється і вмирає раніше часу, лічильники накручують зайве, а виробництво може просто зупинитися в найневідповідніший момент. Добре, з проблемами розібралися. Але що робити? А ось тут починається найцікавіше. Зараз ми покажемо докази. Не просто теорію, а реальні тести, які демонструють, як технологія може працювати в умовах, де, здавалося б, вижити неможливо. Мабуть, одна з найчастіших і найнеприємніших аварій – це обрив фази. Подивіться, що відбувається. Звичайний двигун – все, він миттєво зупиняється. Або ще гірше – згорає. А це що? Правильно, прості виробництва і купа грошей на ремонт. А тепер подивіться праворуч. Той самий двигун, але із захистом реноватора. Фаза зникла, а він продовжує працювати. Просто працює, наче нічого й не було. Розумієте різницю? Це вже не просто захист. Це залізна гарантія, що ваш бізнес не зупиниться. Але це ще квіточки. Система може впоратися не тільки з побутовими проблемами мережі. Ми говоримо про захист від справді екстремальних ситуацій. Наприклад, імітація удару блискавки. Так, вам не почулося. І результати тестів, чесно кажучи, просто вражають. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 400 тисяч вольт. Це розряд від генератора Тесла. Така напруга просто спопиляє будь-яку електроніку. Гарантовано. І ось під час тесту цим розрядом вдарили по системі, до якої були підключені сервери та дорога плазмова панель. І що ви думаєте? Захищене обладнання просто продовжило працювати. Без жодного збою. Це, знаєте, найвищий рівень броні для ваших найцінніших активів. Гаразд, надійність і захист – це, звісно, круто, але бізнес хоче бачити гроші, пряму фінансову вигоду. Тож давайте перейдемо від техніки до економіки і подивимось, як усе це перетворюється на цілком реальні хрусткі купюри. Ось. Це саме та цифра, яка змушує будь-якого фінансового директора сісти рівніше. Від 17 до 51%. І хочу наголосити – це не якісь там прогнози чи можливості. Це гарантований результат. Гарантоване зниження споживання, яке фіксується приладами з першого ж дня роботи системи. А тепер увага! Найцікавіше. Як це отримати? А ніяк! Вам не потрібно нічого інвестувати. Жодних капітальних витрат. Модель працює дуже просто. Давайте на конкретному прикладі. Припустимо, за місяць система зекономила для вашого бізнесу 100 тисяч умовних одиниць. Як ми їх ділимо? Дуже просто. 50 тисяч залишаються у вас, це ваш чистий прибуток, інші 50 тисяч – це оплата наших послуг. А якщо раптом економії не буде, тоді і плати не буде. Все чесно, нульовий ризик. Але економія на рахунках – це лише частина історії. Давайте поглянемо на горизонт у 10 років. Ось цей високий стовпчик – це стандартна ситуація. Постійні витрати на електроенергію плюс регулярні витрати на заміну згорілого обладнання. А ось цей, набагато нижчий – це реальність з реноватором.
Чому? Бо трансформатори, двигуни, вся ключова техніка служить втричі, а то й вчетверо довше. Сукупна вигода за 10 років виходить просто колосальною. І як же вдається досягти такої економії? Якщо дуже просто, то система працює як надпотужний фільтр. Вона очищує електрику від усього сміття, від вищих гармонік, від реактивних навантажень. Саме це сміття змушує обладнання грітися і передчасно зношуватися. І що найцікавіше, саме через нього комерційні лічильники часто показують неправильні, завищені цифри. Реноватор все це прибирає, і в результаті ви платите тільки за корисну роботу, а не за хаос у мережі. А ось, до речі, як цей енергетичний шум виглядає на приладах. Це графік спектрального аналізу вашої мережі до встановлення системи. Бачите всі ці піки? Кожен такий пік – це шкідлива гармоніка. Це і є те саме сміття, яке перевантажує дроти, змушує техніку гудіти і грітися, і за яке ви, по суті, платите гроші. Звісно, може виникнути питання, а звідки взагалі взялася така технологія? Це не стартап, що з'явився вчора. Щоб зрозуміти рівень її надійності, треба зазирнути в історію. В історію інженерії, де створювалися системи для місць, де помилка чи відмова просто неможливі. За розробкою стоїть ОНДТ – це Одеський науково-дослідний інститут телевізійної техніки. І це не просто назва. Це прямий спадкоємець інституту, який десятиліттями розробляв надскладні, надкритичні системи для аерокосмічної та оборонної галузей. Коли твоїми замовниками є космос і авіація, ти вчишся робити речі, які не ламаються. Ніколи. І, звісно, все це підкріплено солідним портфелем патентів. Просто погляньте на цей послужний список. 1983 рік. Цифрова телесистема для станції «Салют». 90-й – кольорове телебачення для станції «Мир». 96-й – обладнання для Європейського космічного агентства. Коли ваші розробки руками працюють в умовах невагомості та космічної радіації, ви дещо розумієте в надійності, правда? Ось саме ця інженерна школа, цей досвід і є фундаментом технології «Реноватор». Але як це працює? На пальцях. Давайте уявимо розмову з технічним експертом. Він би сказав приблизно так. Дивіться, ми беремо мультиметри і міряємо струм на кожній фазі. Бачимо дисбаланс. Тут густо, а тут пусто. Реноватор в цю ж секунду спрацьовує як розумна противага. Він забирає надлишок з перевантаженої фази і віддає його недовантаженій. Миттєво. Результат – ідеальний баланс, ідеальна симетрія, а це означає нуль втрат енергії. І так, ми маємо надійну технологію з космічним минулим і фінансову модель без ризиків. Здається, все чудово. Але як це все впровадити на практиці? Які кроки потрібно зробити? Давайте подивимось на план дій, який, до речі, створений так, щоб бути максимально комфортним для будь-якого бізнесу. Ключові моменти для команди. По-перше, для інженерів та монтажників. Найголовніше – встановлення системи не вимагає зупинки виробництва. Жодних простоїв. По-друге, для служби експлуатації. Система 24/7 передає всі дані про свою роботу оператору через звичайний GSM-канал. Все під контролем. І нарешті маленький бонус для фінансового директора. Система значно знижує шум і вібрацію трансформаторів, а це, в свою чергу, зменшує напрямі витрати на їх обслуговування. Для кого це рішення буде найефективнішим? В першу чергу це, звичайно, виробництва, заводи, фабрики. Далі йдуть великі торговельні мережі, готелі, складські комплекси. Якщо коротко, будь-який об'єкт, де працює багато електродвигунів, насосів, вентиляторів, компресорів, тобто там, де навантаження постійно стрибає і створює проблеми в мережі. Як виглядає шлях до економії? Все дуже просто і прозоро. Всього 4 кроки. Крок перший. Ми приїжджаємо і проводимо абсолютно безкоштовний аудит вашої електромережі, знімаємо реальні показники. Крок другий. На основі цих даних ми готуємо детальний звіт і прогноз, скільки саме грошей ви зможете заощадити. Крок третій. Якщо вас все влаштовує, ми встановлюємо систему. Пам'ятаєте, без жодних капіталовкладень з вашого боку. І крок четвертий. Ваш бізнес починає отримувати чистий прибуток від економії. З першого ж дня. Давайте тепер зберемо все докупи. Що в підсумку отримують ключові люди в компанії? Для головного інженера це стабільно якісна мережа, подовження життя обладнання і, головне, ніяких аварійних простоїв.
Для генерального та фінансового директора це гарантована економія енергії, нуль капітальних інвестицій, мінімізація ризиків для ключових активів і позитивний фінансовий результат уже з першого місяця. І на завершення одне просте, але дуже важливе питання. Сьогодні, коли кожна копійка на рахунку, коли кожна година простою – це величезні збитки, чи може будь-який бізнес дозволити собі таку розкіш залишати свої найдорожчі активи без захисту і продовжувати переплачувати за енергію? Можливо, сьогодні це вже не питання «хочу» чи «не хочу», можливо, це вже умова для виживання та розвитку.